Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Наступну годину з вами буду я, Іван Міглазов. У цій годині зі мною в студії економічний експерт Ігор Гарбарук та Всеволод Степанюк. Вітаю. Найближчим часом говоримо про таке. Питання відкриття ринку землі можуть відкласти на 2020 рік. У Німеччині відбулися переговори по газу між Україною та Росією. Трампу оголосили імпічмент. Питання відкриття ринку землі можуть відкласти на наступний рік. Про це сказав народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Качура. За його словами, аграрний комітет розглянув понад 300 правок із 4 тисяч і потім оголосив перерву до вечора. Крім того, аграрний комітет просить спікера Дмитра Разумкова призначити засідання на наступний тиждень. А напередодні вночі розгляд законопроекту в комітеті перетворився на бійку між народними депутатами. Вчора президент Володимир Зеленський запропонував знизити концентрацію землі в одних руках до 10 тисяч гектарів. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Тож, пане Всеволод, скажіть, будь ласка, що стало причиною саме тому, що відклали на наступний рік? Ну, ще не відклали, але ж є така можливість, що закон про ринок землі буде відкладений на наступний рік? Ну, фактично він відкладений, тому що сьогодні він не вносився на розгляд. І сьогодні був останній день пленарний Верховної Ради перед Новим роком. Тобто, якщо там, ну, звичайно, від нинішньої влади можна очікувати всього, чого завгодно, коли опозиційні депутати вже можуть поїхати на канікули, вони можуть взяти і зібрати позачергову сесію і протягнути. Це вже буде зовсім такий якийсь бандитський метод. Тобто, я не думаю, що це навіть за кордоном визнають такий метод відкриття ринку землі. Чому він зменшує? Тому що європейська практика показує, що в одні руки в Європі, по-перше, в Європі немає вільного ринку землі. Так, там є приватна власність, але немає вільного ринку, бо в кожному окремому випадку місцева громада чи відповідний орган вирішує, чи можна цьому товаришу купити землю, навіть чи оренду, не можна. Навіть в оренду, я вам скажу. Ну, надати, особливо розумієте? Купити. В оренду то ще не таке. Кажучи, то, вже все ж таки купили. У власника він може приватним чином орендувати. От, але саме у власність. Тому, наприклад, та ж Франція, 500 гектарів в одні руки. У людина має мати ценз осідлості, тобто жити на цій місцевості мінімум 5 років. Мати досвід. Мати досвід 5-річної роботи, мати вищу аграрну освіту. І то будуть вирішувати, чи можна йому продати 500 гектар. У нас, що таке 200, потім було 50 тисяч, зараз вже оголосили 10, хоча в законі це ніяк, в законопроекті ніяк не відображено. Те, що казав Зеленський. Все це називається, ну, в такій кількості це латифундія і передбачає екстенсивне використання землі. Тобто зайдуть великі корпорації, які повністю, можливо, навіть привезуть з собою своїх робітників на цю землю. Бо 100 тисяч гектар там при сучасній техніці може обробляти 20-30 чоловік, які можуть взагалі вахтовим методом працювати. Тобто село виявляється нікому не потрібним при таких концентраціях землі. Тобто воно буде знищене. Знову ж таки, чому 10 тисяч – це також багато. Тобто от європейська практика, саме більше це в Румунії 1000 гектар. А кругом 400, 500, 300 навіть є. В Японії менше 100, там, по-моєму, до 10 гектар в одні руки. Тобто, і чому невеличкий наділ, він краще? Тому що, якщо людина здає в оренду, як зараз паї здаються, то вона з цього щось має. Тобто, бабуся в селі має досить суттєву підтримку за рахунок
платежів за оренду паю, там, натурою, там, чи грошима. Насправді питання спірне, тому що все залежить від того, хто бере в оренду. Залежить, звичайно, але селяни самі розберуться, кому краще здавати, повірте. Були випадки, і я їх знаю, скажімо, із життя, коли селяни не подовжували оренду з великими компаніями і передавали своєму місцевому фермеру, бо він краще платив. Ну, і більше гнучко платив. Це перше. Друге, коли невеликі якби, наділи там, 500 гектарів, то вирощувати там, такі шкідливі культури промислові, як там, соняшник, ріпак, там, соя, невигідно. Тобто люди будуть інтенсивніше використовувати землю і вирощувати щось більш корисне, ніж ці культури. Відповідно, їм потрібні будуть робочі руки і так далі. Тобто невеликі наділи – це якраз розвиток села. А коли йдуть отакі гігантські території в одні руки… Ви маєте на увазі продукцію з високою доданою вартістю? З високою доданою, так. Або культури, які якісь рідкісні, які коштують дорого. А коли йдуть отакі латифундії, то це, ну, приклад Аргентини, він дуже гарно говорить, що може статися, а там також зайшли транснаціонали і вже так допрацювались на тій землі, що вже жити шкідливо біля того поля. Тобто стільки туди внесли хімії і всього. Тільки тому, хімія залишилася. Да, тому 10 тисяч, ну це він йде на якісь, пробує, мабуть, зробити якісь компроміси із суспільством. Але почали які... з 200 тисяч, знаєте, да, так да, легше да, торгуватися. Це як анекдот да, єврейський про купи козу, продай козу. Да, ой, продав козу, так добре стало. Але в даному випадку він не проходить. Чому? Тому що Конституція чітко визначає, чия земля. Тобто спроба протягнути оцей закон про продаж землі, тим більше іноземцям, це фактично спроба кражі землі у їх володарів, власників. Тобто, як ви вважаєте, треба спочатку зробити зміни до Конституції, звичайно, щоб земля одразу звичайно. І надра ну, не стали... народу ну, належати. Ці зміни зробити де-факто неможливо, тому що це перша частина Конституції, зміни якої мають затверджуватись всенародним референдумом. Відношення людей до ініціативи, дві третини людей проти продажу. Ви знаєте, у нас закону референдуму немає, але ж кожна влада змінює Конституцію, якщо як чесно, її заманиться. Якщо чесно, закон не потрібний, тому що є в Конституції референдум, а Конституція – закон прямої дії. Верховна Рада може прийняти постанову, і об'явити референдум. Президент своїм указом може об'явити референдум. Окремий закон для цього не потрібний. Це просто такі, знаєте, замилювання від маски, що а у нас закону нема. Так є норма Конституції, проводьте. Коли він розпускав Верховну Раду, він що, по закону розпускав? Але ж при тому режимі більше 50 законів дуже швидко прийняли, і нічого їм не завадило. Тому це, звичайно, кража, а 10 тисяч – це дуже, теж дуже багато. Тобто навіть при таких нормативах український фермер не купить землю. Навіть український олігарх не купить землю. Зрозуміло. Давайте надамо слово пану Ігорю. Скажіть, будь ласка, зараз аграрний комітет розглянув понад 300 правок із 4 тисяч. Навіть сьогодні на 18 годину повинні знову ж збиратися в комітеті, але ж чомусь зараз поки що не зрозуміло, чи зібралися вони, чи ні. Ну, бачите, якщо... Скільки ще по часу вони будуть розглядати, якщо такими темпами? Якщо такими темпами йти, і якщо дійсно йти за цією логікою, то я думаю, що як мінімум півроку вони не будуть виходити з тої будівлі Верховної Ради і щось там розглядати. А я вони насправді... навіть зараз бійку ми з вами бачили. Ну, ми бійку бачили з вами, так, і бачили, як відзначився пан Ківа і всім іншим. Вони ще півроку будуть битися. Я абсолютно погоджуюсь з тими політиками, хоча не є їхнім абсолютно симпатиком, які кажуть про те, що на сьогоднішній день розгляд цього питання потрібно зняти з повістки в суспільстві абсолютно. Тобто потрібно зняти з повістки Верховної Ради ці всі закони, які вносять зміни в законодавство з приводу розпродажу української землі, а інакше, ніж розпродаж, я це назвати не можу, і забути про це до того часу, поки в нас, як мінімум, ми не розберемося з Держкадастром, що в нас іде, скільки в нас тої землі, яка ця земля, кому вона дійсно належить, чи вона не належить нікому. Коли ми зрозуміємо, скільки в нас дійсно паїв точно, скільки ми зрозуміємо, скільки в нас точно там державної землі, вирішимо питання з земельним банком, вирішимо питання з тим, щоб держава була першою в черзі
претензії на викуп землі, якщо власник землі її купує. І перш за все, все ж таки вважаю, що держава має прийти до того, щоб не так, як колись Мілованов з Гончаруком заявляли, що в них там є 35 варіантів так званої земельної реформи, а взагалі визначитись 36-м, а бажано з єдиним варіантом реформи цієї – це право довгострокової оренди на землю. Хай буде це 15-20 років, але не розпродаж землі. Давайте ми з вами продовжимо зараз цю розмову. До нас дозвонився наш телеглядач. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Микола із Івано-Франківської області. О, дуже приємно, гарне місто. Я хочу сказати таке, що нам зараз не треба розглядати питання про продаж землі, а нам треба розглядати питання про відставку такого президента, який хоче продавати державу. По Конституції держава, земля належить народу. Там не тільки цього, там надра все, там і вся таблиця Менделєєва. Як він хоче продавати державу, а тоді що ми будемо? Нема території, нема держави. Ну, навіть треба... немає, що буде заборонити, розумієте, і що захищати. Що буде боронити? От, власне. Утім, у Ізраїлі вже за рік треті вибори йдуть, що не можуть сформувати там цей уряд чи що там. А у нас що, не можуть поміняти такого президента і таку слуга народу? Зрозуміло. То не є слуга народу, то є слуга над народом. Зрозуміло, дякуємо за питання. В принципі, зрозуміло, що зараз люди дуже обурені, і вони вже кажуть навіть не про розгляд самого закону про ринок землі, а про зміну влади, про зміну навіть президента. Я одразу хочу сказати, що я, наприклад, до Володимира Зеленського ставлюся позитивно лише тому, що він робить досі впевнені кроки до миру. Це головне для нашої країни. Але ж якщо у нас не буде землі, власне, то я гадаю, що і миру взагалі у нас не буде. Ну, будь ласка, відповісти, чому тоді не можна змінити президента, чи що треба зробити в першу чергу? Бачите, в першу чергу, я взагалі вважаю, що поки що на цей час президент має виконувати свої повноваження, але величезне треба таке, прислухатися до саме таких телеглядачів до людей і змінювати як мінімум тих, не буду казати негарних слів, людей, які сидять на сьогоднішній день в уряді. Почати з Гончарука, який завалив повністю завалив роботу уряду, і звільнити швидко Мілованова, міністра економіки, колишнього члена Ради національної... Якого вже обізвали епітетами. Він сам себе обізвав. Він погодився. Навіть жартома людина не може при здоровому глузді такого взагалі казати. Тому насправді уряд потрібно чи повністю, чи частково міняти, тому що вони завалили це питання, і мало того, я взагалі вважаю, що Гончарук відповідальний за те, що рейтинг президента знизився на 20%. Це тільки його така псевдозаслуга. Ну, не зовсім. Я теж погоджуюсь із громадянином, що земля ж це не тільки взагалі-то засіб вирощування аграрних культур. Тобто пересічних громадян України, ми розуміємо, що в Конституції земля належить народу. Правильно, це місце, де людина живе. Це її життєвий простір. І його хочуть продати. Так ще раз кажу, зараз війна, є за агресором. Тобто це буде паркан, і замість того, щоб пройти 300 метрів до своєї хати, ви будете їхати 10 кілометрів кругом, бо там чиясь приватна власність. І таке в Європі запросто можливо. Ви знаєте, зараз люди ще по-іншому ставляться до своєї землі, до землі української. Ми зараз боронимо власність. Ми зараз вже втратили Крим, територію Криму. Ми навіть втратили частину Донбасу. Якщо втратити Криму, Донбасу, ще втратити взагалі Україну? Взагалі, тобто тоді виникне питання, а що ми зараз боронимося? В мене і зараз питання, за які інтереси йдеться війна. Тобто точно не за інтереси народу України. А якщо ще продати землю, то взагалі не ясно, а що ми тут робимо взагалі? Тут люди будуть лишні. Я вже казав, привезуть інших робітників, які будуть її обробляти. Ну, китайці взагалі постійно їдуть за своїми проєктами. Якщо є китайський інвестор, то одразу разом з цим інвестором їдуть. На жаль, китайці куплять не в українців, китайці куплять у американських фінансових структур. Бо китайці не друкують гроші, вони їх таки заробляють.
А ті, хто малюють собі гроші, скільки завгодно, вони прийдуть і куплять. Тобто це не питання. Ми до американського питання ще повернемось. Ну, чекайте, бачите, вже були заяви, що якщо від американських чиновників, на сьогоднішній день мене навіть матеріал вийшов, що якщо Україна не вирішить земельне питання, то нас позбавлять 300 мільйонів доларів на оборону, які нам були обіцяні. Тільки забули сказати, що за цих 300 мільйонів ми маємо купити, знову ж таки, у Америці цю саму зброю. Ну, вибачте, це навіть на дипломатичному рівні, це нонсенс. Взагалі робити такі заяви. Нам і за це нікому імпічмент не роблять. Абсолютно. А ми зараз ще повернемося до питання, і ноти дипломатичні. Ну яка нота може бути у колонії своїм хазяїном? Давайте, ми зараз послухаємо нашого телеглядача. Є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Ми дзвоним з Харківської області, з Сахновщанського району. Дуже приємно. Яке у вас запитання? Запитання. Закон про землю треба розглядати тільки в користь для людей, щоб люди могли продати свою землю, закласти свою землю і мати пользу всієї землі, а не так, щоб продати комусь, щоб хтось купив і на цьому закінчилось. Треба, щоб було людині було вигодно цю землю, твій пай, я маю на увазі пай. Зрозуміло, дякую за запитання. Я, якщо ви дозволите, коротко можу сказати наступне. Якщо людині зараз дати змогу змінити цільове призначення, наприклад, того самого паю на садівництво чи під забудову, дуже багато паїв знаходиться в межах села, селищ, міст, розумієте? Тобто одразу капіталізація цього шматочка, 2-3-5 гектара, буде набагато вище. Більш того, якщо воно посеред сільхозземель, поля знаходиться, знову ж таки, надати треба людині цю можливість. І знову ж таки, це ми не кажемо про відкритий ринок землі. І в тому вся і річ, що зараз робиться все для того, щоб змусити людей в такому економічному критичному стані за безцінь продати, тому що просто не буде іншого виходу. Розумієте? А ще більше я хочу сказати, що у нас ще є все ж таки державна земля, яка залишилася. І саме, я так розумію, з неї почнеться це все, так. Це більше 10 мільйонів гектарів. Да. Ми ж розуміємо, що майже 11 мільйонів. Да, що насправді ключові продажі, вони будуть відбуватись спочатку з цієї землі. Це те, що казав Всеволод, насправді будуть продавати цю землю, тому що буде запущений там декілька джондірів, які будуть або тільки зерно, або рапс, або соняшник, ще щось, і все. І їм потрібні великі масиви землі, яку будуть обробляти. Але знову ж таки, в держави повністю буде відсутній контроль. Що вони роблять? Скільки вони тоді засобів захисту рослин, скільки всякої хімії, всього іншого вони будуть гатити в землю? За 10-15 років з цієї землі залишиться пустка. Я хочу ще все ж таки додати, що якщо навіть дозволять продавати землю іноземцям, або великим олігархам паї, то люди хай не думають, що вони за них отримують великі гроші. Тому що методика дуже проста. От є поле, по краям скупили за якісь більш-менш реальні гроші. Шахматки. А потім всередині кажуть, ви нам за безцінь віддасте, або ми там сіяти нічого не будемо, але ми вас туди не пустимо, бо вже через приватну землю ми вас не пустимо. Або за борги заберуть. Жінка думає, що вона візьме кредит. Якщо вона отак всі наберуться кредитів, то знову ж таки прийдуть слуги транснаціональних корпорацій в Раді, піднімуть мито на зерно, піднімуть мито на акциз на дизпаливо, на газ, і вона отримує дорогий газ, дорогі добрива і дешеву ціну на зерно. Вона збанкрутує, і банк забере цю землю за безкоштовно. Давайте навіть дуже просто пояснимо нашим телеглядачам, пересічним громадянам України, що насправді, я думаю, що вони це вже і так знають, що наші закони працюють саме на олігархів, а не на нас з вами. Так, у нас не народна держава. Що багаті ставали багатшими, а бідніше. Далі, я повертаюся до питання кредиту. Держава надасть ці кредити саме олігархам, але ж вона надасть їх за наші з вами кошти. Тобто це буде з держбюджету. Це буде збільшення державного боргу, швидше. Так, ось і все. Тобто за наші з вами гроші, ми є з вами єдиним великим джерелом поповнення бюджету, нададуть кредити, які у нас з вами цю землю заберуть.
Починаючи з часів Яценюка, ключова реформа уряду Яценюк, Гройсман і тепер продовжувач їхніх традицій Гончарук, в них одна реформа – плати більше. Тобто за рахунок того, що нам всім збільшують податки, прямі, опосередковані, збільшують всі платежі, тарифи, ми платимо більше, ми бідніємо. А вони за цей рахунок, вони багатіють. І навіть вдуматись в те, що так звані олігархи, вони, по-перше, мають ті кошти, їм навіть кредити не потрібно брати, вони і так будуть скупати. Але знову ж таки, якщо вони будуть брати кредити, вони їх будуть брати під 1,5-2, максимум 4%. А ми будемо брати під всі 25%. І ті всі казки, які розповідає Гончарук і підставляючи президента, це є казками. Тому що кредитів під 5% не буде. Їх не можуть. Їх треба звідкись взяти. Або це будуть чергові запозичення, які знову ж таки ляжуть на наші з вами плечі. Або це буде знову ж таки за рахунок нас. Тобто одним дадуть кредити під 5%, а у всіх інших з кишень ці гроші просто виймуть. За що кажу? За наш з вами рахунок ще є у нас один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Донецька область, Валентина. Я от що вам хочу сказати. Слухаємо. От що хочу вам сказати. Землю треба розрішити продати. Як нам? Нам дали по 4 гектара. Кому скільки на пай. Колхоз весь розкрали, розібрали ферму, кому побагаче. Нема нічого. У нас ні комбайна, нічого нету. Этот же самый председатель был, что колхоза, через 100 фермер собирал эту землю. Мы ему сдали, и нам по гектарчику, по тоннич, меняши, по несколько там семечек, мешка по 3. Вот это дают за наш пай. Так я лучше его продам и буду иметь гроши. Добре, а скажите, будь ласка, вам за цей пай давали сколько, вы кажете, тонн ячменя? А кто как его уже попродавали, мы пай уже забирали, кому 700 рублей давали. Кому 300 рублей давали, а кому вот так, что пьяницы хотя бы забирали. А нам обрабатывать все одно нечем. Обрабатывают фермеры, да кто был раньше председателем, то еще кто. Вот все забирали фермеры, ангарии ваши. Зрозуміло. А нам от этого ангарии 3 копейки, ничего не стоит. Зрозуміло. Зрозуміло. Ще раз повторю, дійсно, треба надати можливість людям, які, у яких є ці паї, продавати, щоб вони були у них власності. Зараз права власності на цю землю у людей немає, їх обдурюють. Чому немає? Тому ж саме тому, що вони зараз по закону, в нотаріусі, не можуть продати цей пай. Тому ще раз кажу, це не означає, що якщо буде відкритий ринок землі, вам нададуть тонну, дві тонни, чи навіть мішок картоплі, розумієте? Або взагалі можуть просто забрати. І зараз мова йде саме про те, щоб не обдурили і далі наших людей і наш народ. І саме цих власників цих паїв, якщо можна назвати власників. Дивіться, тут є дві проблеми. Перша, дійсно, оренду платять дуже по-різному. Це залежить від того, який фермер. По-перше, це залежить від того, яка земля, де ця земля. Дійсно, якщо це прифронтова зона десь в Донецьку, то ніхто її даром не візьме обробляти. Це проблема. Але проблема в тому, що немає врегулювання держави. Немає врегулювання державного орендних ставок за землю. Щоб люди по таблиці ми могли побачити, що у нас, наприклад, в Донецькій області 4 гектара і менше, ніж, наприклад, 10 тисяч гривень він не може отримати. Більше можете, менше ні. Чому держава цього не робить, не зрозуміло. Тобто замість системи впорядкування оренди ми її хочемо розпродати. Ще більший хаос. Ще більший хаос зробити. Тобто більше натиснути на людей, щоб у них забрати останнє. Так, це перше. А по-друге, дійсно, я погоджуюсь, дивлячись, які фермери, якщо, скажімо, всередині України, там люди переходять від фермера до фермера, хто краще платить. Тобто це і платять зовсім не такі гроші, як вона сказала. Ну, знову ж таки, як ми зрозуміли, почули тільки що нашого телеглядача, тобто у них зараз там немає виходу, у них є тільки один фермер. З приводу права продажу, так є і, по-моєму, рішення суда з прав людини європейського, що це порушення прав людини. Так, але ж їм безкоштовно дали ці паї. Держава, да? Тобто, якщо вона хоче, держава повинна, звичайно, задовольнити право людини продати свою власність. Для цього потрібно створювати державний банк, який буде викуповувати по кадастровій ціні чи по ринковій, там уже як закон вирішить, ці паї.
І потім він може передавати їх в оренду тим, хто хоче їх обробляти. Для цього не обов'язково відкривати ринок землі. Так. А зараз, я за що і кажу, зараз просто держава і засоби масової інформації деякі, які підпорядковуються владі, вони знову ж таки обманюють людей про цей ринок землі. Тобто все це можна врегулювати таким чином, що у людей залишаться і паї, залишиться у них земля, і вони більше будуть отримувати в рази. І держава стане гарантом, гарантом, що їх не обманять просто. Так, давайте перейдемо до іншої теми вже за мить. Рада схвалила виборчий кодекс і врахувала усі пропозиції президента Зеленського. Документ передбачає запровадження пропорційної виборчої системи з відкритими партійними списками. Тепер люди голосуватимуть не лише за партію, а й за конкретного кандидата в списку партії. З тексту кодексу також прибрали можливість зняти кандидата з перегонів, якщо буде відомо, що він порушив закон під час виборів. Нашим глядачам хочу нагадати, що ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні, тож дзвоніть. Зараз ми бачимо, вже, мабуть, підготувалися до виборів, як ви вважаєте, до перевиборів. Ну, насправді, все, що робиться на сьогоднішній день, свідчить про те, що, ще раз кажу, весною будуть, скоріше за все, великі політичні зрушення. Ну, всі кажуть мінімум, про відставку прем'єр-міністра, Кабміну, да, чи то буде повна відставка, чи то буде часткова відставка, але, ще раз кажу, як мінімум двох людей, Гончарука, Мілованова, прибирати треба однозначно, причому якнайскоріше. І, відповідно, це за собою потягне всі інші процеси. Можливо, це потягне за собою і місцеві вибори, до яких так готові. Але я більш ніж впевнений, що такої там неймовірної перемоги, яка була на президентських виборах і Верховній Раді, цього вже не буде. Причому найблизько співставні цифри не будуть. Але ці всі зрушення можуть дійсно призвести до того, що в країні можуть бути перевибори. Знову ж таки, якщо виходячи з тої ситуації, яка є на сьогоднішній день, ми бачимо, що, скоріше за все, на осінь потрібно буде перебирати нову Верховну Раду. Тому що те, що там відбувається, це іншим словом, ніж маразм, назвати не можна. Ну, але ж начебто до осені можна зробити і, знову ж таки, в цьому турборежимі дуже багато законів прийняти, розумієте? Ну, дивіться, все, що не зв'язано з часом, воно зворотнє. Тобто, ну, як прийняли, так можна їх і... Тобто, прийде нова рада і... Питання ще в тому, наскільки визнають легітимність цих законів, які всупереч Конституції і регламенту Верховної Ради приймаються. З іншого боку, я не дивився оцей останній варіант, який прийнято, але я читав той варіант, який, ну, був повернутий президентом із пропозиціями. Ну, я розумію, що Конституційний суд сказав, що це відповідає Конституції. Але я також в свій час вчив багато юридичних предметів і можу стверджувати, що це повний маразм, що це скорочення прав людини в Україні. Бо тепер право людини бути обраним буде дуже сильно обмежуватись цим законом. Якщо ти не член партії, якщо тебе голова партії не поставив на округ, то ти не будеш мати права бути обраним. До чого приводить оцей закон? Це фактично скрита мажоритарка. Але по партійним спискам. Тобто тепер людина не сама, чи там не люди його висувають, а висуває лідер партії на мажоритарний, ну, де-факто на мажоритарний округ. Тобто тепер кандидат в депутати має, ну, скажімо так, угодити. По-перше, він має вступити в партію. По-друге, він має угодити керівництву партії, щоб його висунули на вибори. По-третє, він ще має потратитись на вибори. Тобто вибори становляться дорожче рази в три. І тепер питання, проста людина зможе бути обраним? Ні, ніколи. Тому це питання, я не знаю, це, ну, я сторонник того, що Конституційний суд в Україні не потрібний. Він це вже так дискредитував, що цю установу потрібно закрити і забути. Є у нас Верховний суд, який ще більш-менш щось нормально може вирішити. Чи вирішував у всякому випадку. Хоча там теж був третій тур виборів, ну, там під тиском приймалося. А тут без тиску, вибачте, суд приймає абсолютно неконституційне рішення, ну, з точки зору моїх понять про те, як, що таке юридична наука. Ну, здавалося б, просто ж можна заглянути в Конституцію. Так, там не допускається скорочення прав людей. А це фактично недопуск
Подавляючи, 99% громадян України, якщо в тебе немає кілька мільйонів доларів, ти не можеш... Вступив в партію, поповнив партійний фонд. Поповнив партійний фонд, потім поповнив кишеню лідера, потім поповнив кишеню місцевої влади, де ти обираєшся, потім потраться на вибори, на... Ну, і зараз ми кажемо про реформи і про народовладдя. І це вони кажуть, що вони покращують народовладдя. Ну, смішно, так? Да? І в Європі такої практики в основному немає. Це де вони таке взагалі видумали отаку систему. А ця система працює якраз на консервацію влади, щоб нових облич там ніколи не було. Але, знову ж таки, але чомусь посольство Сполучених Штатів назвали це прогресом. Правильно, тільки чому в Сполучених Штатах такого закону немає, да, якщо це такий гарний закон. Це перше. Друге, все ж таки на політичну ситуацію, в тому числі і на вибори, буде впливати боротьба демократів із Трампом в Сполучених Штатах і виграш Трампа в цій боротьбі. Чому виграш? Тому що більш популярного президента за останні роки 50 зараз дійдемо до цього не було питання в Сполучених Штатах. Це перше. По-друге, у нас, на жаль, більшість фракції «Слуга народу» і та ж фракція «Голос» – це люди, які знаходяться так чи інакше чи під впливом демократичного крила Сполучених Штатів, а саме це так звані Руді Джуліані нещодавно заявив, що саме демократи, починаючи з єврореволюції, дуже так внесли свій вагомий вклад в лапках демократію в Україні, коли 100 мільярдів, більш ніж 100 мільярдів з України було вивезено, коли, саме демократами американськими. Коли Трамп переможе демократів, а це абсолютно очевидно. Да? Ну, хто знає. Абсолютно. У всякому випадку він стане президентом на наступних виборах знову. Тому, ну, скажімо так, 42%, більш ніж 42% виборців американців зараз підтримують саме Трампа. Так, за його проамериканську позицію. Абсолютно вірно. І там дійсно там зменшилось безробіття. І це тимчасово, але все ж таки зараз він на підйомі по популярності. І буде два варіанти. Або Сполучені Штати просто забудуть про Україну, і тоді це один варіант, це тоді буде тиск з боку Європи, з боку Росії на нашу владу, щоб інші люди прийшли до влади. Або він буде проводити чистку, причому дуже масштабну. І оці, от дивіться, у нас уряд, я не знаю там міністра, який не виходить із структури Сороса. Це всі соросята, всі абсолютно, прем'єр і закінчуючи самим останнім міністром. Потім, по-моєму, це міністр соцполітики казав, що ми будемо ущемляти немножко простих людей. І це людина, яку обрав народ, каже, ми будемо ущемляти народ. Ну, трошки, зовсім трошки. Трішечки будемо. І він після цього стається на посаді. І він після цього стається на посаді. Він має покинути всі посади, скласти мандати. Ну, мабуть, це демократично, розумієте, американська демократія. Ні, це демократія для невизнаної колонії. Чому невизнана? Україна навіть гірша, ніж колонія. Тому що в офіційній колонії все ж таки метрополія має підтримувати порядок, законність, там, якийсь рівень життя і так далі. А в невизнаній колонії можна просто грабувати, нічого за це не буде. І зараз якраз в Конгресі Сполучених Штатів це питання піднімається, точніше в Сенаті, що демократи років 10 грабували Україну. І скільки мільярдів вони звідсіля вкрали, ну, будучи в зговорі там із попередніми президентами там і так далі. Тому це питання, воно буде визначальним в наступному році, яке буде визначально формувати політику в Україні. Ну, добре. І все ж таки, якщо тезісно, чому ви вважаєте, що, вірніше, чому Сполучені Штати від демократів зараз привітали прийняття цього закону про вибори? Саме тому, що це є можливістю продовження тої політики, яку вони проводили останніх 10 років. Не більше, не менше. В цьому питанні, в питанні землі, в інших питаннях вони вітають те, що дозволяє їм ставати багатшими, що дозволяє їм отримувати тут маріонеток, які будуть виконувати їхню волю. Зрозуміло. Тобто ви зараз вважаєте, що саме зараз цей уряд, як назвав Святослав, пан Всеволод, ну, тобто вони маріонетки. Зараз. Вони повністю маріонетки. До виборів ми, нам ще далеко, а ось зима у нас вже попереду. Вже, мабуть, наступило. Слава Богу, зараз тепло, наче весна. Але ж питання обігріву і газу, Богу, якраз помагає, до цього ми зараз і перейдемо за мить.
У Німеччині відбулися тристоронні перемовини щодо транзиту газу. Представники України, Росії та Європейського Союзу говорили про тривалість, обсяги та тарифи майбутнього контракту. Спочатку відбулися окремі зустрічі росіян та українців з європейською стороною, а потім уже Росія та Україна провели раунд двосторонніх консультацій. Нашим глядачам знову ж таки хочу нагадати, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвоніть. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Знову і знову ми повертаємося до питання газу. Навіть більшість експертів казали, що зустріч в нормандському форматі цього саміту, головна причина, головне завдання було це переговори по газу, а не імплементація мінських домовленостей. Ми ж бачимо, що насправді після зустрічі в нормандському форматі головний результат, як то кажуть, вони домовились домовлятися. А якихось конкретних результатів, ну, фактично, там за якимись дрібними там пунктами, їх немає. Тому питання газу дійсно було достатньо важливим. Чому? Тому що газ давно з економічної площини перейшов в політичну. Тобто це питання, скажімо, зі сторони Росії, можливості політичного тиску на своїх опонентів чи так званих партнерів. З іншої сторони, для нас це питання енергетичної безпеки. Тому що ми розуміємо, що навіть той український видобуток, який є газу, він дозволяє забезпечити в кращому випадку тільки населення і бюджетні організації. Знову ж таки, якщо не буде транзиту газу, відповідно, в цій великій трубі не буде відповідного тиску для того, щоб наш український газ доставити в східні області України, з тих самих сховищ, які на Західній Україні знаходяться. Тому насправді транзит газу, він важливий для нашої країни. Але питання в тому, що ні минулий кабінет міністрів, ні сьогоднішній кабінет міністрів нічого не зробили для того, щоб ці перемовини пройшли швидко, конструктивно і результативно. Тобто ми бачимо панів Коболєва, Вітренка, які продовжують гнути свою лінію, вибивають, напевно, собі чергову премію під Новий рік за величезні досягнення. І фактичного результату, що в нас буде 1 січня, поки що немає. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, все ж таки, знову ж повертаємося до того, що власного видобутку газу вистачає для потреб українців. Ну, не зовсім так. Діло в тому, що я все ж таки не фахівець із експлуатації газотранспортної системи. І дійсно, сама експлуатація газотранспортної системи потребує мільярдів кубів газу. Це так званий технічний газ. І того, чи зможуть наші компресорні станції дійсно в автономному режимі підтримувати такий тиск, щоб газ дійшов до всіх споживачів? Це теж не факт, швидше за все, ні. Чому я так вважаю? Тому що ця газотранспортна система планувалась при Радянському Союзі. І тоді всі рішення були оптимальні. Тобто спочатку будувалась оптимальна транспортна сітка, і потім ставились ці станції, щоб було менше витрат там, електроенергії, менше витрат газу. Тобто задача ж не стояла в автономному режимі тоді працювати. Тому, швидше за все, вона не може працювати в автономному режимі, бо вона на це ніяким чином не розрахована, і за 25 років вона не модернізувалася. Вона частина ланцюжка загального. Вона частина загального ланцюжка, абсолютно вірно. Тому українського газу не вистачить не те, що на внутрішні потреби, а навіть на функціонування цієї газотранспортної системи. Добре, що зараз закачали там 21 мільярд в сховища. Добре. Добре, ми пройдемо цю зиму. А наступну? Ми ж то закачали, відбираючи транзитний газ. А наступну ми зможемо туди хоч щось закачати? Нічого не зможемо, якщо не буде контракту. Тому питання те, що Коболєв, знову ж таки, це такий парадокс, який знову таки соросята протягнули ще в минулому уряді, при минулій владі, що наглядовою радою державних підприємств має бути незалежні іноземні експерти. В результаті НАК «Нафтогаз» контролюється Англією, Великобританією. Тому що там наглядова рада – це громадяни Великобританії. Тобто вони контролюються іноземцями, а не громадянами України. Замітьте, 100% державне підприємство.
От Коболєв працює на іноземну державу, а не на Україну. І він їх задовольняє. Він їх задовольняє. Він працює, щоб знову таки його не цікавить там, чи буде газу металургів, чи буде газу хіміків, чи будуть робочі місця в Україні. Його цікавить виграти очередний суд і покласти собі в кишеню кілька мільйонів доларів. Кожного дня заробляє мільйон. Розумієте? Все. І виходячи з цього, він проводить переговори. І навіщо? Крім того, якраз Великобританії в Сполученим Штатам невигідно, щоб був транзит через Україну. Саме цікаве, що втратить в цьому випадку тільки Україна. Тому що до «Газпрому» не можна буде пред'явити, навіть європейці не зможуть пред'явити навіть якихось штрафних санкцій, бо це класичний форс-мажор. Тобто вони скажуть, ну вибачте, ну там... Самі винні. Ну як останнім часом нам постійно кажуть наші західні партнери. Вони нам не підписали, да. Тобто винною буде Україна і в очах європейських споживачів, і в очах всіх. І тому ця от антидержавна позиція Коболєва, ну не знаю, це взагалі до слідчих органів потрібно. Ну, просто ця антидержавна політика, вона ж прослідковується взагалі у всьому, не тільки в енергетичному секторі. Дивимося на ті вимоги, які ставить Міжнародний валютний фонд. Ні, ну, що то... це наглядові ради всіх банків державних, які формуються за рахунок іноземців і так далі. Навіщо, скажіть, будь ласка, Укрпошті наглядова рада, іноземна. Укрзалізниці, іноземна наглядова рада. Чому їм платять там по 10-15 тисяч доларів на місяць просто заробітні плати за те, що вони там розглянуть якісь там звітний документ? Раз в місяць підпис поставить. Для чого нам це потрібно? І кажуть, це корпоратизація, це потрібно. Це потрібно комусь, але не Україні і не українцям. Зрозуміло, впродовж цієї теми, до речі, оператор ГТС України та румунський Трансгаз підписали угоду про взаємодію з 1 січня 2020 року. Відтак, з нового року Україна зможе імпортувати газ з півдня, зокрема з Туреччини, через Болгарію та Румунію. Переговори тривали понад 3 роки. Це рішення в Україні назвали історичним. Скажіть, будь ласка, чому це рішення можна назвати історичним? Дуже просто, будемо купувати російський газ, через Туреччину, через Болгарію. Але платити за транзит через Туреччину, за транзит через Грецію, за транзит через Болгарію, за транзит через Румунію. Тобто ми будемо переплачувати відсотків 30%. Знаєте, як сказав один політик, неважливо, по якій трубі тече цей газ, якщо він російського походження. Тому фактично, дійсно, ми створюємо якісь обхідні шляхи для того, щоб купувати дорожче. От в чому маразм цієї ситуації. І знову ж таки, маразм в тому, що ми, як народ України, ми, як споживачі, ми за це платимо. Пане Ігоре, ви казали спочатку самого, коли ми почали тему газу, що це питання політичне. Чи не здається вам, що це питання політичне саме з боку України? Що стосується, наприклад, Росії і Німеччини, Франції і інших держав, то вони захищають власні інтереси. Абсолютно. І для них це саме економічне питання. А саме політичне питання, хай нам буде гірше, але інше. Ну, так і є, тому що, наприклад, ми ж пам'ятаємо, там, коли приїжджав міністр фінансів, міністр іноземних справ Німеччини, коли їм задавали питання газу, вони казали, ні, це не політичне питання, це просто питання економіки. Так. Нічого там це більше. Бізнес розбереться. Да? І тому, да, тому питання Північного потоку для них не стоїть. Хай, класно, вони вітаються все, щоб Північний потік 2 запрацював. Да. Ну, якщо зараз влада у нас маріонеточна, то чи не стало це так, що зараз це питання політичне, нами керують хтось, щоб ми будь-яким шляхом заважали працювати з Росією. Ну, бачите, ну, в цьому питанні, щоб це було економічно вигідно. Не тільки в цьому питанні, в інших всіх питаннях ми на сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, просто потрібно зняти, як то кажуть, рожеві окуляри і дивитися на реальність справжніми очима. Ми знаходимося у зовнішньому управлінні. І саме цьому, ну, скажімо, в мене була величезна надія на те, що дійсно прийде Зеленський як президент, і ми поміняємо питання суб'єктності і об'єктності. Чи ми перестанемо бути об'єктом в руках інших держав, а станемо суб'єктом, що ми для себе самих будемо формувати власну політику. А ми завжди... Тобто нас хтось змушує постійно це питання вирішують іншим шляхом, вони через Румунію, через Болгарію, наших керівників. Сьогодні. Вони навіть не змушують наших керівників, вони поставили своїх підлеглих
на наші міністерські посади. Я просто скажу, вже навіть сьогодні президент Володимир Путін, президент Росії, він на увесь світ сказав про те, що Росія зацікавлена, це їм більш вигідно транзит газу через Україну, і навіть вони готові так і надалі працювати, і навіть зі знижкою 25%. Але ж я не розумію, якщо нам до нас це доходить, то чому це не доходить до влади? Ну, знову ж таки, тому що влада працює на, не на українську економіку. Зрозуміло, на Великобританію навіть, чи інших я більш того скажу, зовнішніх керівників. Навіть якщо задовольнити оці вимоги «Газпрому», що ми відмовляємося від уже виграних тих 3-3 мільярдів, то дешевий газ дасть можливість запустити хімічну промисловість, запустити, зробити більш конкурентно здатною металургічну промисловість, то за рік Україна заробить більше, ніж ці 3 мільярди. Я з вами чому питання. Але ж зараз ми згодні самі себе відстрелити ноги, руки і голову, але щоб працювати саме з Росією, ну, будь-яким чином. Ну, так, ні для кого і не дурість, секрет, що взагалі оцей Майдан, який був, він і мав за мету зробити з України антиросійську державу. Все, я погоджуюсь з паном Ігорем, що дійсно це питання газу, це політичне, але ж це питання газу політичне саме в державі, в Україні. Бачите, як колись казали, як колись казали просто бідні шляхтичі в Польщі за Речі Посполітої, німам піньонзи, але гонор мам. Тобто оцей у нас національний гонор, він більший, ніж раціональний якийсь підхід. Ніж розумний підхід до вирішення. Щоб зробити газ не політичним питанням, потрібно зробити, як в Німеччині. Хай цим підприємства займаються. Чому купує НАК «Нафтогаз», чому не може окремо металургійний завод купити в Росії газ? Може. А ні, він не може фактично. Чому там окремий облгаз не може купити газ? Тобто, щоб були прямі контракти споживача з виробником. А у нас є така структура державна. Тоді не будуть заробляти швейцарські прокладки, так, які «Нафтогазом» роблять. Тоді не будуть заробляти от оці всі мільярдери, які на газі. Зрозуміло, шановні гості, ми спочатку вже сьогодні нашого ефіру піднімали питання Трампу, Америки, демократи американської. І зараз саме до цієї теми і ми і перейдемо. За мить. Палата представників Сполучених Штатів оголосила імпічмент президенту США Дональду Трампу. Тепер Сенат США має розглянути питання про усунення з посади 73-річного лідера республіканців. Перед голосуванням демократи та республіканські провели 6 годин у дебатах. Імпічмент оголошено за звинуваченням в перешкоджанні роботі Конгресу та зловживанні владою. Варто додати, що більшість у Сенаті мають республіканці. Трамп назвав рішення палати представників політичним самогубством демократичної партії. Будь ласка, прокоментуйте. А ще більше мені цікавить, тобто зараз демократів звинувачують в тому, що вони внесли свою демократію в Україну, замість цього винесли з України більш ніж 100 мільярдів доларів. Українська влада при цьому нічого не робить, ніякого розслідування цих корупційних схем, схиляючись до того, що це політичне питання, і вони не хочуть підтримати жодного претендента на президентських виборах Сполучених Штатів. Тобто в 2016 році ми як могли, так і втручалися в американські вибори. Ну, скажімо, це вже доведено, але ж ми не хочемо цього визнавати. Зараз ми знову ж таки не хочемо втручатися, але ж здається, що ми вже там. Бачите, хочемо ми це чи не хочемо. Спочатку відзначилось угрупування, очолюване керівником НАБУ, паном Ситником, який за допомогою пана Лещенка і же з ними всієї цієї соросяцької тусовки зробили все для того, щоб підставити Україну через амбарну книгу з Полом Манафортом, абсолютно окремі речі були висмикнуті і подані так, як їм було це потрібно. А знову ж таки, на сьогоднішній день, після візиту, скажімо, пана Зеленського до Сполучених Штатів, його розмов з паном Трампом,
теж виявились певні речі. Тому фактично, абсолютно з паном Фселдом погоджуюсь в тому, що дійсно можна розглядати такий варіант, що після того, як Трамп виграє наступні вибори, він може про Україну просто забути. Тому що Україна для нього стає дуже токсичною країною. І саме нам потрібно виправити цю ситуацію. А щодо тих розбірок, які мають бути, скільки коштів було виведено, ну, перепрошую, ми нічого не робимо з тими людьми, які тут всередині накралися так, що вже гроші лізуть з усіх місць, і ми на них просто не звертаємо уваги. То тих 100 мільярдів чи більше, які вивели демократи з нашої країни, це казали. Це можна просто забути. Ми вже про це казали, що закони саме по цих людей, у яких гроші лізуть для багатих. Якщо ти вкрав 1000, тебе посадять. Якщо ти вкрав 1 мільярд, ти будеш молодець. Ну, дивіться, тут діло в тому, що Україна стає фактором внутріамериканської політики, точніше вже стала. Після, ще з 2014 року. Так, та, я думаю, і раніше вже. Ще, пам'ятаєте, перший Майдан ще ж тоді. Тоді ж також, по-моєму, були демократи при владі. От, я думаю, що з Кольчуг треба починати тоді. Ну, да. Ну, то були, ну, є якби підготовка ґрунту, а потім вже були Майдани. Тобто, питання в тому, що, ну, Трамп впевнений, що Конгрес, в смислі Сенат, не проголосує за імпічмент, і він залишиться при посаді. Уже з цього моменту, фактично, ми маємо політичну кризу в Сполучених Штатах, і я думаю, що ті от плівки, які тут записував Джуліані, його адвокат, вони будуть там і кримінальні справи, і дуже величезні розборки, і демократична партія на довгий час взагалі не буде при владі. Тобто ви погодитесь з Трампом, що це є політичним самогубством демократичної партії? Абсолютно погоджуюсь, тому що на демократів, те, за що оголосили імпічмент Трампу, це... Ну, називається звичайна політична робота. Ну, як за що? Робота. За те, що він розмовляв з президентом України. Просто за те, що він України, розмовляв і питав. А і казав, коли ви будете розбиратися з вашою корупцією? Чи будете ви проводити розслідування? Ні, він питав трошки по-іншому, але він питав. Ну, скажімо так, взагалі. Там, ви розслідуєте, чи Байден сприяв корупції, чи ні? Тобто він не стверджував, що він сприяв, він просив розслідувати ситуацію, так? Що в цьому, тут розслідуйте, якщо що в цьому незаконного, білий і пушистий, то хай так і буде. Хай так і ніхто буде, ж не просить. Що в цьому незаконного, не ясно. А от те, що, скажімо так, показує Джуліані, що він тут накопав, і оці останні заяви того ж Андрія Деркача, це вже оце дійсно вже кримінальні справи повинні бути по цим людям. Тому я думаю, що республіканці досить надовго, і українська влада зараз поставлена на таку розтяжку, що з одного боку Сорос, якому вони взагалі зобов'язані всім, що вони зараз прийшли до влади, і вони мають його слухати. З другого боку, якщо вони його не будуть слухати, то в них будуть серйозні неприємності із такою великою країною, як Сполучені Штати. Я вже не кажу, що наші вже встигли полаятись із Китаєм, і з ким вони тільки не встигли полаятись. Тобто, оця от ситуація, що вони втілюють політику тільки Джорджа Сороса в Україні, вона абсолютно згубна і для України, і, між іншим, і для самого Джорджа Сороса. Скажіть, будь ласка, пане Ігор, як ви вважаєте, ну от насправді, чи не варто було демократам все ж таки також саме наполягати на розслідуванні? Ну, наприклад, якщо Джо Байден там, чи його син Хантер, вони винні були, то не краще було би, скажімо так, наполягати від української влади на тому, щоб все ж таки розслідування відбулося? Бачите, тут дійсно справа висмоктана з пальця, і то вже президент Сполучених Штатів оголошують імпічмент. А я думаю, що якби був офіційний запит на розслідування, а якби ще приїхали американські слідчі, які б це все було розслідування, тоді б демократи взагалі б це розцінили як там прямий тиск на потенційного конкурента, і була б ще гірша ситуація. Ні, тим більше зараз зрозуміло, чому, і якщо ми під демократами, як ви кажете, тобто ми маріонетки, то зрозуміло, чому у нас такі розслідування зараз і не проводяться. Якщо навіть вони в Америці у себе все це покривають. Ми ж розуміємо, що насправді це дійсно їхні між собою розбірки. Але, ще раз кажу, нам потрібно відсторонитися від всіх речей. Ми маємо все згадати, що ми абсолютно самостійна країна. Ми країна там
з 0,014 ВВП світового. І Америка 24, там практично 25% світового ВВП. Але при цьому і вони країна, і ми країна. Хай ми маленька країна, але ми можемо стати великою країною, потужною країною. Але це залежить від нас. Якщо ми будемо слухати то одних, то других, то третіх, то соросят, то не знаю, то ще там когось, ну ми так і жити будемо, розумієте? Тому насправді дійсно єдина велика надія там на початку наступного року від Зеленського, що він цю всю погань, яка в кабінеті міністрів засіла, просто змете єдиним шляхом, користуючись тим, що вони повністю провели. Але ж це не факт, що прийде інша погань. Бачите, от на цьому я і зауважую, що дійсно, а знаєте, як формувати потрібно кабінет? Міністрів. Просто потрібно замість так званих громадських рад при кожному кабінеті міністрів сформувати експертні ради із цих експертів, які будуть працювати при кожному міністерстві, які будуть контролювати ці рішення, які державними службовцями, які будуть формувати альтернативну позицію. От серед них потрібно вибирати самих кращих з найкращих. Ну, перепрошую, навіть до 2013 року при адміністрації президента існувала так звана координаційна рада реформ. Тобто в президента хай опосередковано при абсолютно лояльному прем'єрі Азарові і то були свої механізми впливу на кабінет міністрів України. Чому це не може зробити президент Зеленський, якщо він не знає, як це зробити? Ми зможемо йому допомогти і розказати, тому, як це робити правильно. Біда в тому, що все ж таки, от чому потрібно вибирати більш-менш фахового президента? Я думаю, що Зеленський навіть не розуміє ситуації, і він не розуміє, що кругом нього знаходиться погань. От просто. Вони йому розказують те, що він хоче чути, швидше за малюють все. Малюють слайди гарно. Малюють слайди. В цих слайдах Зеленський майже нічого не розуміє. Тобто він не розуміє, які ці слайди повинні бути, які документи повинні йому приносити. Йому щось приносять, кажуть, що все добре, що все ринок вирішить. А в мене взагалі таке враження, от я ще пам'ятаю навіть 90-ті, як люди відбиралися Соросом там, на свої програми чи фонд відродження. У мене таке враження, що Сорос відбирає собі тільки негідників. Тобто нормальні люди із Соросом не працюють. А от оця вся погань... То, мабуть, тому що нормальні люди, вони розуміють, що далі вони мають робити. Розумієте? Ні, нормальні люди ти себе поважають. Вони, вибачте, зад нікому не лежать, нормальні люди. А от люди, які за любу ціну хочуть вибитися на самий верх, вони думають, о, ну, Сорос нам поможе, добре, буду виконувати все, що він скаже. Тобто нормальних людей серед соросятників немає. І я цей протест, скажімо так, спостерігаю десь 93-го року. Хто туди заходить, хто з ним працює. Ну, дивіться, якщо там Мілованов читає тренінги з приводу того, як зраджувати, як так підставляти своїх людей, це абсолютно правда. Є ж в інтернеті відео, як він вчить людей, як ви повинні поступати по відношенню до своїх колег. Якщо ти зрадив перший... Це називається лібералізм. Якщо ти зрадив перший, ти молодець. А якщо зрадили тебе, ну, ти програв. Зрозуміло, ви знаєте, дуже багато гостей, які приходили до нас в студії, вони казали, Іване, насправді зараз і Володимир Зеленський, і уряд, і навіть Служба безпеки, і всі зараз вони не знають, що робити з цією ситуацією з Америкою. У мене відповідь була дуже проста. Якщо не знаєш, що робити, то роби по закону, розумієте? Якщо б Україна була б дійсно незалежна, якщо б у президента вистачило, як знову ж таки постійно кажуть політики, політичної волі в цьому напрямку, то, я думаю, треба було би все ж таки робити по закону. Ну, яка нам різниця? Це віце-президент Америки, чи там президент якогось Конго, там, Китаю, чи Росії, розумієте? Якщо у тебе ти президент, ти гарант Конституції України, то треба робити по закону, треба робити розслідування, і щоб справедливість брала гору. Ось тоді українці почнуть по-іншому ставитися і до влади. Впродовж цієї теми, до речі, державний секретар США Майк Помпео прилетить до України в січні наступного року. Про це розповіли в Офісі президента. У Помпео запланована зустріч із Володимиром Зеленським, після якої, сподіваються, в Офісі президента буде більше ясності з можливим майбутнім візитом Зеленського до Сполучених Штатів. Ну, коротко, скажіть, будь ласка, ну що ще можна обговорювати до візиту Сполучених Штатів? І чи взагалі можлива ця зустріч і ця поїздка? Ну, я думаю, знову ж таки, той же Джуліані, який працює з Трампом, він же чітко сказав, що в оточенні Зеленського вороги Сполучених Штатів.
Тобто чітко. Тобто, я думаю, поки... сам Трамп неодноразово назвав Україну найкорумпованішою країною у світі, скажімо. На самом деле, це не зовсім правда. Ні, ми бачимо сигнал. Я можу сказати, лідера великої держави. Можу сказати, що найкорумпованіша країна світу – це Сполучені Штати, якщо брати абсолютні грошові потоки, які використовуються. Якщо б я був президент, то я би саме таким чином робив розслідування. Це питання дуже риторичне, і оці всі рейтинги, вони дуже, скажімо так, заангажовані. А от те, що в оточенні президента, які йому радять, що робити, дійсно, як мінімум, вороги нинішньої влади Сполучених Штатів, це правда. І поки хоча б не буде там двох-трьох змін ключових позицій, я думаю, ніякого візиту в Сполучені Штати не буде. Просто змісту в цій зустрічі фактично сьогоднішній день немає. Тобто зустрічатись, аби просто зустрітися, ну, це абсолютно на жаль, у нас постійно так і стається, що коли Україна зустрічається з будь-якими партнерами, то на зустріч заради зустрічі, або зустріч заради того, щоб задовольнити інтереси інших держав, когось, да, а не власних громадян України. На жаль, це так. Час нашої розмови добіг кінця. Зі мною в студії були економічні експерти Ігор Гарбарук та Всеволод Степанюк. Дякую за розмову. Далі в ефірі працюватиме Руслан Коцаба, тож зустрічайте. Руслане! Доброго вечора, пане Іване. Так, з вами найближчі дві години буду я, Руслан Коцаба. Найактуальніші, найцікавіші теми, цікаві ерудовані гості. Поговоримо про те, що творилося сьогодні в центрі Києва, загалом в Україні. Ну і, звісно, на міжнародну тематику теж буде з ким і про що поговорити. Отож, не перемикайтеся. Все добре.